Астрологічний прогноз на 30 грудня. Овен. Цей день пройде під знаком концентрації сил і розсудливості. Ви можете з успіхом реалізувати себе. У професійній діяльності рекомендується діяти старим, перевіреним способом, уникати ризику або нововведень. Тілець. Для успішного завершення розпочатої справи необхідно заручитися підтримкою знайомих або друзів. Не соромтеся попросити допомоги, навіть якщо вам здається, що ви можете впоратися самі. В останній момент ситуація може змінитися. Близнюки. Зірки припускають несподіваний поворот у вашому житті. Інтуїція і передбачливість допоможуть вам отримати прибуток. Навіть ризиковані справи можуть принести чималу вигоду, якщо ви зумієте вчасно зупинитись. Рак. Для більшої ймовірності успіху необхідно заручитися підтримкою впливових осіб. Успіх буде за вами. Вас можуть засмутити невеликі сімейні неприємності. Потрібно набратися терпіння. Лев. Емоційна гнучкість і доброзичливість до оточуючих людей допоможуть закласти основи майбутнього успіху. Удача на вашому боці, але не забувайте, що іноді за добро добром не платять, а тому бережіться. Можливо, вас чекає розчарування. Діва. Активізуються партнерські відносини. Вільний час присвятіть творчості. Велике значення для душевного комфорту матиме емоційна обстановка в сім'ї. Терези. Сприятливий день. Перша половина буде насичена енергією, позитивними емоціями. Вона пройде в дружньому і діловому спілкуванні. Для досягнення гармонії постарайтеся уникнути егоїзму. Сьогодні більше часу проведіть з близькими. Скорпіон. Поставтеся уважно до пропозицій і думок своїх колег. У другій половині дня велика ймовірність приємного сюрпризу і несподіваних звісток. В особистих стосунках намічається зрушення в кращу сторону. Не упустіть можливості виправити свої помилки. Стрілець. Зірки припускають несподіваний поворот у вашому житті, причому не обов'язково позитивний. Пристрасть до ефектних вчинків, мінливість в поєднанні з діловою практичністю можуть викликати подив оточуючих. Бережіться, можливо, вас чекає розчарування. Козиріг. Сьогодні ви можете успішно реалізувати себе в фінансовій діяльності. На роботі багато нових справ, з якими впоратися можете тільки ви. Ваша активність і діловитість буде відзначена начальством або партнерами. Вільний час присвятіть творчості. Водолій. Життєва активність досягає кульмінаційної точки. Сміливо рухайтеся вперед. Природжена м'якість і зовнішня чарівність допоможе вам вирішити різного роду конфлікти. Не відмовляйтеся від допомоги, якою б незначною вона вам не здалася. Риби. Вам доведеться пережити труднощі у відносинах з близькими людьми, хоча в цій ситуації будете винні ви самі. Скоріше за все, всі втомляться від ваших емоційних сплесків, постійного невдоволення. Спробуйте позбутися від цих недоліків. Присвятіть другу половину дня активному сімейному відпочинку. Це був астрологічний прогноз на 30 грудня.